Сім років отримав екс-даївець у Вінниці. Майже рік. Колишній інспектор, котрий покалічив на своїй автівці двох хлопців, був на волі. І ось Вінницький апеляційний суд скасував умовне покарання, яке йому ухвалив районний суд, і позбавив волі чоловіка вже на реальні 7 років за ґратами. Справедливого вироку хлопці, яким в аварії відірвало ноги, чекали майже рік. Анна Тітовська продовжить. Вважати Кузьму Валентина Івановича винним у вигляді 7 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами строком на 3 роки. Його просто із зали суду забирають у кайданках. Ви тільки що чули, що без коментарів. Цього вироку двоє Сергіїв чекали майже рік. Обидва на суд прийшли на милицях, бо тепер інваліди. Пережив 9 операцій. 38 днів реанімації. Лишили 20 сантиметрів ноги кульки, на якій зараз тримається пробний протез. Практично нічого вже не можу зробити. Обидва хлопці постраждали у ДТП. П'яний водій на іномарці вилетів на зустрічку. Там мотоциклом двоє Сергіїв поверталися з роботи. Від удару хлопцям повідривало ноги. Винувати з ДТП залишив їх помирати, а сам натомість замітав сліди. Я істікав кров'ю, достав ногу з-під себе, вона була відірвана піду мною. Я пам'ятаю, коли я просив, щоб жгутна класти, от він мені мою адресу висловлював багато матюків, от, і говорив, що тобі цей жгут на шию нападав. Його товариша відкинуло у кущі на 15 метрів. 38 днів у реанімації лікарі боролися за його життя. Адвокати потерпілих просили для п'яного екс-даїшника 8 років в'язниці. Захист винуватця і місцевий прокурор покарати його умовно. Ямпільський районний суд відпустив колишнього правоохоронця на волю на 5-річний умовний термін. І навіть не позбавив п'яного кермувальника водійських прав. Є висновки судмедекспертизи, які дійсно підтверджують, що він за кермом був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Я думаю, що містечко маленьке, зв'язки в нього залишилися. Він хизувався тим, що його не посадять, так як він в Ямпелі, видно, знайшов підхід до наших суддів, прокурорів, от, видно, підкупив їх. Чому державний обвинувач ігнорував очевидні докази провини і чи відповідатиме за це його колега зараз, пояснити не можуть. З цими запитаннями краще звертатися в прокуратуру Вінницької області до відповідних посадових осіб. Жодної копійки на лікування, ба навіть вибачення потерпілі за весь цей час не отримали. Нам було дуже боляче, ми вмирали з Сергієм, а він ходив п'янство і доказував, що ми п'яні самі залетіли під його автомобіль. Ну, все ж Бог все бачить, віднісся справедливо. От. Про розкаяння їхній кривдник заговорив лише зараз, сподіваючись на пом'якшення вироку. Каюся чистосердечно і прошу винести пом'якшення мого покарання. За рішенням Вінницького апеляційного суду він відсидить 7 років. Двоє молодих хлопців залишаться інвалідами назавжди. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, Спецкор, 2+2.